радикальної правої їм партії казала, що 70 років заборонювали ідею націоналізму, і до чого воно привело? Неможливо заборонити ідею, її можна перемогти лише ідеєю. Неможливо заборонити думку, неможливо заборонити суспільні настрої, симпатії тих людей. Прийдуть вибори, і це виборці вирішать, кого забороняти, а кого не забороняти своїми голосами, які вони віддадуть чи не віддадуть. Тому не треба вдаватися до більшовицьких методів, якщо ми хочемо будувати не більшовицьку державу. Але чи буде таке рішення суду? Як ви вважаєте, реально таке рішення, щоб суд був порядку? Я кажу, навіть якщо було би таке рішення суду, воно би абсолютно нічого не дало. Тому що найкраща реклама політичної сили – це коли її влада забороняє. І тоді вона набуває та ідея ширшого поширення в масах, і ви це знаєте. І так було вже зовсім близькій нашій історії цього рішення. Пане Михайловичу, завтра відбудеться пропустіть за участю представників ОБСЄ. Чи фракція партії рішення брати участь? Як ви вважаєте, наскільки вона буде результативною? Я думаю, що в цій зустрічі обов'язково треба брати участь, тим паче, що я кажу, що ще раз повторюю, що вчорашня заява Рената Ахметова, який чітко і однозначно сказав, Донбас не має щасливого майбутнього без України. Донбас може бути успішним, і люди в ньому можуть бути щасливі і успішні лише разом з Україною. Це визначає нашу позицію, це визначає позицію нашої партії, нашої фракції, і ми повинні саме цю позицію демонструвати і завтра на засіданні цього круглого столу, який, на щастя, розпочинається. 2 місяці тому я просила, пропонувала і казала, що без розмови, без діалогу ми не зможемо посунутися ні на крок, тому що в нинішній час гармати вирішують дуже мало. Але Левченко сьогодні от в кулуарах буквально перед вами заявив, що доки триватиме АТО, то ніякої участі регіоналів в круглих столах бути не може. Я не думаю, що зараз є час ультиматумів. Зараз є час домовленостей. Не треба комусь сказати або-або. Безперечно, ми повинні добиватися припинення воєнних дій. Я би сказала так. Я не хочу називати це антитерористичною операцією, тому що я не хочу Донбас називати і людей, які там живуть, називати терористами. Я би сказала, що це воєнні дії. Я би хотіла, щоб вони припинилися, щоб стрілянина припинилася. І я думаю, що день тиші. Зробімо спочатку годину тиші, пізніше день тиші. Почнімо говорити, сядьмо за круглий стіл і не даваймо нашим недругам тішитися з нашого розпаду. Дякую.